А тим часом, наскільки інтенсивно зростатиме середня заробітна плата українців прийдешні 3 роки, розповів профільний міністр. Прогноз Тимофій Милованов опублікував в соцмережі. Він зауважив, що саме такі цифри Мінекономіки заклало в макроекономічному плануванні. Отож, в прийдешньому році зарплата по Україні в середньому становитиме 12,5 тисяч гривень. І надалі, в 2021-2022 роках, вона підніматиметься щоразу орієнтовно на 1,5 тисячі гривень. Для порівняння, на сьогодні щомісяця працюючий громадянин країни отримує трохи більше 10,5 тисяч у національній валюті.